потом спрячивались. Все зависит от того, как поступает вызов, как быстро люди среагируют, если они увидели, что человек тонет. Все зависит от того, как они позвонят, передадут нам этот вызов. У нас в течение 1,5-2 минут. У нас на берегу стоит газель, в которой загружено все снаряжение, если куда-то ехать далеко машины. То есть не по воде, а какой-то ставок там или озеро. Она стоит рядом с лодкой. То есть если поступает вызов где-то на Днепре, перегружают всю лодку, выезжают в лодку. Если надо машины, выезжают машины. Отже, шановні присутні, ми розпочали навчання з організації пошуку і рятування постраждалих у літній період на водоймах області. Та проведення роз'яснювальної роботи серед населення, як організовується робота Державної служби України за надзвичайну ситуацію в Дніпропетровській області на водоймах. Це може бути рятувальна мотузка, це може бути кінець Олександрова, це може бути рятувальний круг. Знову ж таки, водолаз піднирює під потерпілого та передає його своїм колегам до човна. Загальне переоположення. Це одна, і де закінчуються наші ребра. Цей проміжок ми ділимо на три рівні частини, і наше серце буде знаходитися в верхній, нижній третині, ось тут, тобто посередині. У нашого манекена або там людини без великого бюсту це міжсоскова, середня соскова лінія.